слава Богу, що процес почався, тому що ну, війна йде і кривава дуже війна йде. Я як військовослужбовець, ну я не можу миритися з тим, що в нас прославляють русських тут правителів, русських наставників. Не було ніяких таких траблів, щоб було побиття якесь, чи примусове якесь вигнання, чи дискредитація якась неформальна. Ну, громада дуже вихована Львова, і вона хоче дійсно справедливості. Зараз вбивають українців, проливають кров українську, нищать українські будівлі і майно. Ну не може ж бути мова окупанта, якого благословляли, ідучи в Україну вбивати українців, звучати в Львові. Ну не може. Я думаю, що без різко і без крові не обійдеться. Ну на жаль, ну що ви зробите? Такий черяк на тілі України скільки років? Ну це не може бути вічно. Ну що це наші вороги? Хлопці зараз загинуть за що? Щоб Україна була вільна, а що в церкві проповідують? Я не знаю, тому що за всі, але нас в нашому містечку коло неї, то вигнали все, нічого немає. Війна, ми з державою воюємо, а в них тут свої агенти. Я і раніше вважала, що РПЦ має бути в Росії, а не в нас. Після того мусу мало би бути все так, як має бути наша українська церква.